Доброї години, друзі! На 9-му каналі Юлія Красовська. І про погодні новини на останній день робочого тижня поговоримо наступні кілька хвилин. Нічний Дніпро зустріне п'ятницю прохолодним повітрям та мінливою хмарністю. Після світанку аж до сутінок у небі малохмарно. Очікується висока вологість повітря та лише 7-17 градусів тепла за вікном. Порадує північний вітер, який послабить завзятість минулих днів до 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься комфортних меж. А гарне самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Дніпропетровщина 23 вересня майже всюди мінливо-хмарна. Надвечір по області небокрай полонитиме суцільна сірість. У Марганці та Нікополі в цей час підвищиться атмосферний тиск. Добові температури на півдні коливатимуться від 7 до 16 вище нуля. А північно-західний вітер ледь віятиме з потужністю 4-5 метрів на секунду. Кривий Ріг та Жовті Води матимуть сильніші пориви до 8 одиниць швидкості. Вночі тут передбачається найбільша температура по області – 9 та 8 тепла відповідно. За світлої пори – плюс 16 за Цельсієм. Опадів у цих містах не буде, атмосферний тиск залишиться у межах норми. Повітря Кам'янського затемна прогріється до 7 градусів, у полудень – до 16 із плюсом. Новомосковськ і Павлоград із ширшим діапазоном – 6-17 вище нуля за вікном. Перші два міста надвечір потерпатимуть від моросливого дощу. Останні два – від за високого тиску атмосфери. Вітер на півночі становитиме 6, у Новомосковську – лише 2 метри на секунду. На поточний момент це всі погодні відомості. Вихідні вже на порозі, але не слід розслаблятись у завершальний день робочого тижня. Бажаю вам натхнення і наснаги до нових звершень. Бувайте, друзі, і до зустрічі на 9-му каналі.